наскільки ми маємо інформації, ліків цієї хвороби немає. Ми зараз на сьогоднішній день можемо зробити тільки попереджені чи упереджені заходи для того, щоб поширення цієї хвороби локалізувати. Одна із найбезпечніших хвороб поширюється всьому світу. На сьогоднішній день близько 10 тисяч людей інфікованих цією хворобою, більше 5 тисяч людей вже померло. Ми знаємо, що інфіковані по інформації є в європейських країнах, ми знаємо, що такі інфіковані є в Сполучених Штатах, ми знаємо, що випадки інфікованих є в Польщі, Румунії, і тому, знаючи, що місто Київ є містом мегаполісом, і більше 5 тисяч людей кожен день прилітає в Київ за кордону, ми повинні бути готові в случаю випадку такої хвороби негайно реагувати, щоб поширення цієї хвороби не було. Діло не в деньгах, проблема в тому, що вони генпотрячені. Ми без охвати договори з ними, ми не можемо нічого зробити. Очень хорошо. Тяжкості самостійно пересуватися, тому що симптоми з'явилися сьогодні зранку, тому висока температура.